Лише за два тижні на Миколаївщині зареєстровано 4 факти масової загибелі риби – у Вітовському районі, в Рибаківці та й в самому обласному центрі. Бичок, кілька, атерина – наразі найбільше страждають дрібні види. І явище це, запевняють у рибоохоронному патрулі, регулярне. Щороку у серпні в місцевих річках починається мор риби. Піднімається з дна сіроводород, що впливає на життя влияет на единственную среду обитания водных биоресурсов, на жизнь этих самых жителей. Начинается процесс замора, отсутствие кислорода, і риба гине. Екологічна інспекція провела аналіз проб ріки Інгул в межах міста. Результати підтвердили – в міст сірководні через масове розповсюдження водоростей. А от кисню виявилося у 4 рази менше за норму. В таких умовах риба просто задихається. Сині-зелені водорослі бурно розвиваються, в результаті вони отримують кислород із води, кількість кислороду зменшується. А кислород необхідний для існування риби. Екологи б'ють на сполох. Стан рік у критичному стані, вони зарегульовані, відсутній природній сток, підвищується рівень солоності. Головна причина – забруднення води продуктами життєдіяльності людини та відсутність якісних очисних споруд. Можна прекратити збрасувати неочищені істочні води, улучшити режим ріки проточний, тому що ті водохранилища, які построїли от вище Миколаєва, перегородили в определеній степені южний бух і замедлили течення. Вот. И мы все страдаем от этого, потому что проявление этого загрязнения не только в рыбе, а то, что каждый год закрываются пляжи у нас. И ситуация погіршується щороку. Якщо раніше явище масового замору риби фіксували лише у Чорному морі, то тепер вже і далеко вгору по течії річок.